Спортлідер Плюс розпочинає друге коло чемпіонату України з нічиєї, а волейбольний клуб «Новатор» виграв перший тур чемпіонату України, власне, з волейболу. Вітаю, це «Спортцентр», програма про головні спортивні події за останні 7 днів. Відтепер ми у прямому ефірі, а це означає, що ви також можете долучатись до нашого обговорення. 65-04-53 – номер нашого телефону. Телефонуйте нам, задавайте запитання нашим гостям. Ну і, власне, не забувайте, що у нас також є сайт sport8plus.com. Там найсвіжіші новини з життя Хмельниччини, спортивного життя Хмельниччини, власне, і не тільки Хмельниччини, але й України. Ну і наша є сторінка у Facebook «Спортцентр КМ». Пишіть нам ваші зауваження, ваші запитання, обов'язково прочитаємо, озвучимо. Ну і, власне, розпочинаємо. Сьогодні у нас у студії представляє голова клубу «Спортлідер Плюс» Артем Глас. Привіт, Артем. Доброго вечора. І дуже радий бачити Володимира Гординського також у нас в прямому ефірі. Привіт. Доброго вечора всім. Артеме, ну, власне, розпочнемо з найсвіжішого. Грав у суботу «Спортлідер Плюс» проти Івано-Франківського «Урагана». Два тижні без екстраліги команда проводила. Як готувалися, власне, до цього поєдинку? Що відбувалося у ці два тижні? Ну, власне, команда готувалася у звичному режимі, в режимі двохразових тренувань. Чогось екстраординарного, в принципі, не було. Звичайна підготовка до рядового матчу чемпіонату України з футзалу. Єдине, що наш головний тренер Роман Миколаївич Ковальчик зробив більше акцент на тренуваннях в останні дні на гру з п'ятим гравцем, саме при можливості атаки. А, власне, все відбувалося в звичному режимі. От під час цієї паузи, я так зрозумів, Роман Ковальчик все ж таки підтягнув молодих гравців. Ну, Андрій Хамдамов, ну, не настільки він вже молодий, скажімо, тому що все ну, ж таки минулого року за «Спортлідер 2» грав. Так, і цього року за «Спортлідер 2» ще з'явився Щербань, який був в заявці на матч, але не вийшов. Тобто, я так розумію, що головний тренер підтягує поближче вже до головної команди «Молодь». І якщо Хамдамов, то я вже, ну, я впевнений, це хмельничанин, то от Щербань, це також хлопчина Хмельницького чи з якогось іншого міста? Ні, це Владислав Щербань, він на Вінниччині народився, безпосередньо в місті Вінниця. Ну, шляхом певної селекційної роботи його було запрошено спочатку в другу команду. Він в другій команді буквально пробув біля тижня, провів тренувальні заняття. І ось його дебют був в матчі з «Епіцентром» К3 Київ в рамках другого туру чемпіонату України серед команд першої ліги, де він, власне, і забив два м'ячі. І після того Роман Миколаївич забрав його вже безпосередньо в розташування головної команди. І на даний момент він взагалі проводить з ним повністю і тренування. І що саме характерно, що наш головний тренер бачить в ньому дуже серйозну перспективу. Тобто, скажімо так, за 2-3 роки, наскільки він мені давав зрозуміти, це потенційно гравець збірної України. Скільки йому років зараз? На даний момент йому 19 років. Ну, я отак от спостерігаю з туром, за туром кожним, команда «Спортлідер Плюс» якось стає молодшою за своєю віком. Фактично в кожному турі з'являються якісь нові гравці. Так, ми бачили Сагайдачного. Грі проти «Кардиналу». Так, а вже, ну, вже в останньому матчі ми його не бачили. Чи є він взагалі в команді? Так, він є в команді. Другій, так? Він, ти так розумієш, він їздив на матч другий, так? Так, він їздив в Івано-Франківськ в цей день на матч за підцентром К-10. К-10, так, в матчі першої ліги. Стільки цих К? Ну, а власне, що стосується взагалі питання щодо омолодження, ну, на сьогоднішній день клубом обрано стратегічний напрямок, це все-таки підготовка і виховання молодого покоління, тому що на сьогоднішній день фінансові можливості клуба не дозволяють брати гравців, давати їм зарплату, умовно кажучи, там по 10-15 тисяч гривень. Тому ми на сьогоднішній день зробили цю ставку, а Роман Миколаївич на сьогоднішній день, ну, напевно, найкращий тренер, який спеціалізується саме на підготовці молодих, ось таких виконавців. Тому будемо на майбутнє працювати саме в такому ракурсі. З цих міркувань є і друга команда. Ну, час покаже, наскільки була це правильна тактика. Ну що, давайте ми зараз будемо дивитися відео першого тайму цього поєдинку, але при цьому ще раз нагадаю нашим глядачам номер нашого телефону 65-04-53. Телефонуйте нам. Ну і давайте, власне, до поєдинку. Отож, перший тайм поєдинку «Спортлідер Плюс» «Ураган». До речі, вболівальників прийшло дуже багато, можливо, найбільше. Власне, Роман Миколаївич також говорив про те, що, мабуть, найбільше у цьому сезоні прийшло. Так, давайте по складах одразу. Ну, бачимо так і Щербаня, і Хамдамова у заявці, але вже традиційна перша четвірка у «Спортлідера» – це Шеремета, Мартинюк, Пайдіш і Лисенко. І відмічаємо Богдана Тимощука з капітанською пов'язкою у цьому матчі. Артур Подлюк, який вже завоював, мабуть, своє місце
у четвірці. В урагана, звичайно, також молодь. Відмічаємо появу п'ятого номера Назара Шведа, який, щоправда, на майданчику жодного разу не з'явився. Але тим не менш, як бачимо, Іван Скіцько йде стопами Романа Ковальчика, можливо, навпаки. Так, довіряє одному іншому. Ну і Кіндратів, Зварич, Пелих, Рудовець. Це такий старт був у Івано-Франківської команди. Одразу відмітимо, що дуже довго обидві команди втягувались в гру. Івано-Франківці начебто це намагались зробити швидше, вони володіли більше м'ячем, але сказати, щоб вони награли на гол, ну також не можна. Ось так перший удар на 10-й хвилині. На 10-й хвилині тільки перший удар, тоді, коли вже Івано-Франківці рази там 3 чи 4 пробували по воротах Богдана Тимощука. Так, ось один з найнебезпечніших від капітана Івано-Франківського урагану. Ми бачили удар. Ось шикарна просто комбінація, особливо передачі Дмитра Калукова потрібно відмітити. Вихід від Чинавіч Дмитра Михайленка. Це перша така серйозна нагода, коли «Спортлідер Плюс» міг відкривати рахунок. Це майже, я трішечки скажу свою думку, це 100% нагода для того. І, на мою думку, гравці рівня Дмитра Михайленка повинні цей момент реалізовувати. Так само і в цьому епізоді. Ну, одразу скажемо, що цей момент Михайленка, він фактично став переломним. «Спортлідер Плюс» перехопив ініціативу, почав створювати нагоди, «Ураган» почав таке враження, що плести потрохи почав. Багато перехоплень було у хмельничан, тут, щоправда, ось випустили Курсуна. Атака продовжилась, і такий удар знову ж таки небезпечний, тому що ногою встиг зреагувати, хоча, можливо, м'яч летів і у стійку. Ну і ось з третьої спроби ось таким чином розігрують кутовий Івано-Франківці. 15-та хвилина, Ігор Корсун відкриває рахунок. Причому перед цим у Корсуна була схожа нагода, але він не влучив по воротах. Ну, тут на лице явне недопрацювання, здається, Валерій Власович. Це, ну, правило футзала закрити дальню стійку. Ну, тут, власне, ну, тут гірше недопрацювання. Так. Мар'ян Палик допоміг. Ну, я в таких випадках кажу, колгосп нам допоможе. Ні, ну, та звичайно, такі моменти. Але віддати належне Дмитру Михайленку, да? Він не виключився з боротьби, пресингував до останнього. Власне, це відбулося після того, як Роман Ковальчик взяв тайм-аут. Так, після пропущеного удару. І вони почали просто висіти над гравцями «Урагану» біля їхніх воріт. Тобто пресинг просто феноменальний. Ще один момент, коли змусили суперника помилитися, заробили вільний удар, і Калуков просто, я не знаю, що там робив гравець «Урагану», ми зараз подивимося ще раз. Вони ще робили всі гравці «Урагану». Так, вони дивилися, як Калуков з одної точки перебігає в іншу і грає на добивання. Сашко Декий привітав, головний вболівальник. Ну дивіться, звідки біжить Калуков? Ну, зрозуміло, голкіпер м'яч загубив. Але ти не маєш. Ну, гравці «Урагану» чекали, поки він знайде цей м'яч. Ну, чудовий момент був удар Педяша, да, якщо міг не помиляю. Міг би бути гол року з центра майданчика. Але... І тут ще й Тимощук міг забити разом із сиреною. Ну, власне, на цьому у нас закінчився перший тайм. Ну, власне, чому ось перші там 10-12 хвилин команда вийшла такою розслабленою? Не налаштувались на екстралігу через цю паузу, чи причина в іншому? Ну, моя думка тут про той момент, що не налаштування взагалі, ну, я думаю, не варто говорити, тому що, знаючи підхід Романа Миколаївича і знаючи, наскільки зараз серйозно команда готується взагалі до будь-яких заходів, що будь-які мілочі, вони, скажімо так, також враховуються. Тут, скоріше, психологія. Психологія, що молодий колектив, якщо раніше команді було декілька досвідчених виконавців, які здебільшого брали на себе відповідальність, то зараз багато молоді, і вони ще психологічно не готові до того, щоб брати на себе відповідальність. Тому із-за цього є так деяка скованість в дії. Якщо ви помітили, це практично у кожній грі старт команда видає, ну, не надто переконливий. А вже потім по ходу гри, коли команда розігрується, коли вже виникають і небезпечні моменти, ось яскравий приклад – це гра з «Урагана», де ви бачите, що в другій половині першого тайму було практично десь біля 3 100% моментів для взяття. Так, ну, поки не пропустили, не прокинулись, таке враження. Да? Ну, мені здається, причина в тому, що все ж таки відчувався мандраж якийсь з боку гравців «Спортлідера». Психологія. Тим більше, як правильно ви зауважили, що прийшла найбільша аудиторія взагалі в цьому сезоні. Тому, ну, уявіть собі, якщо там деякі хлопці, які там по 2-3 гри відіграли, тут побачили в залі майже 700 людей. Які не замовкають ні на хвилину, особливо фан-групи. Так, то десь в них трошечки з'явився мандраж в цих питаннях. Що, давайте до другого тайму будемо переходити, тому що другий тайм у нас був, одразу скажемо, і багатший на події, можливо, не стільки приємний для хмельницької команди. Хоча все розпочиналось дуже добре. Ну, це перший момент в «Урагану», коли пробиває Зварич, повз ворота пролітає м'яч. Ну, але потім допомагає вже забити Ігор Байдак, спортлідеру Дмитро Мартинюк на 21-й хвилині. Робить рахунок 3-1.
Звичайно, ніхто заспокоюватися в цей момент не знав, тому що всі пам'ятали, коли було 4-1 минулого сезону і чим все закінчилося. Вони всі добре знають, як вміє Івано-Франківська команда розігрувати більшість. Після цього голу мова про більшість ще не йшла, тому що ще було зарано. Ще було багато часу. Це лише була 21-ша хвилина, коли Мартинюк забив. Тільки початок другого тайму. Так, але бачимо, що ураган... Потрібно було дотиснути ураган, а вийшло якось, так, як вийшло. Ні, хоча треба визнати, що моментів у нашої команди було. Ні, так, звичайно, зараз були. Їх побачимо. Звичайно, так, побачимо ці моменти. Ось один із таких моментів, коли... Валерій Власович, вже в нього стає традицією, да, не влучати там кадр два. Я кажу, в цій ситуації, напевно, легше було забити, чим не забити, на жаль. Так, але, на жаль, вийшло трішки навпаки. Ну так, 4-1 тут клади. І виходить так, що коли забивали перший гол, Валерій не дограв на дальній стійці, а коли треба було на дальній стійці вирішити питання, то, на жаль. Тут втрьох могли забивати. Байдак, звичайно, зробив все дуже правильно, він максимально скоротив кут. Здивимося ще раз, перший удар Калукова перед собою, далі там просто, ось, можливо, третій удар Шеремета можна було щось вигадати, тому що другий там пробити Байдака було неможливо. Удар Кіндратєва і дуже красивий сев від Богдана Тимощука. З дев'ятки фактично дальний витягує наш голкіпер. Тут рейд Цілика. Ще минулого сезону Іван Скіско дуже хвалив цього гравця, ми бачимо, як він розбирається по флангу і лише зупиняється на голкіперові спортлідера. Удар Бургуна, тут не так небезпечно, хоча тому, що такий контрольний стрибок зробив. І ще один удар Кіндратєва, і тут Богдан правильної позиції обрав і вирішив не ризикувати. Взагалі хотілося б Тимощука відзначити в цій грі. Я думаю, останні 2-3 матчі він дійсно грає на високому рівні. Так. І він такий, скажімо, трішки специфічний виконавець в плані психології, але десь ці розмови нашого головного тренера дали про себе знати. І він зараз дійсно моноліт воріт в воротах нашої команди. Тут нічого коментувати, тому що взагалі, знаєте, позиційній атаці отримати гол свої ворота. Дуже хотіли забити в порожню. Поки думали, хто буде пробивати, вже вийшов Байдак, стояв на воротах. Зараз ми ще раз подивимось повторю цей момент. Тут одразу Роман Ковальчук взяв тайм-аут після цього пропущено. Ось Калуков, він шукав партнера, але знайшов суперника. Зварець, звичайно, такі моменти реалізовує. Гравець вже, певно, що третій сезон грає за Урган, тому що навіть коли були лідери франківської команди, йому довіряв ще навіть Сергій Підук. Сергій Гупаленко, перепрошую. Один з кращих у Івано-Франківській команді на сьогоднішній день. 3-2. Ось тут ми бачимо, як дуже сильно хотіли хмельничани відібрати м'яч на половині майданчика суперника, але забули, що суперників на одного більше. І ось, власне, цей зайвий виявився Михайло Зварич, який зрівняв рахунок. Тут очевидна помилка Дмитра Мартинюка, тому що в ситуації, коли є 5 гравців суперника, тут потрібно просто було йому, як людині, яка найвище знаходилась в нашій команді, сісти нижче на свою половину поля, і ця передача би ніколи не прийшла. Він не знає, з яких міркувань. Ну що, гра у більшості від спортлідера в другому сезоні за нічийного рахунку. Роман Ковальчик вирішив ризикнути, і варто сказати, що цей ризик так мав виправдатись. Доволі непоганий, але... Знову ж таки, серія з декількох ударів. Ось ще один момент. Тут момент з тим, куди там м'яч влучив. Він дійсно влучив руку. Зараз побачимо на повторі. Але чи міг ту руку десь діти Кіндратєв? От ми бачимо, м'яч влучає в лікоть. Так. Я не знаю, відстань дуже мінімальна. Насправді. Власне, з цим моментом у нас закінчується цей поєдинок. Фактично ми його розібрали, цей матч. Зрозуміло, що молодість, так, юнь не втримали, хоча могли вигравати цю гру, могли вигравати з більшим рахунком. Ми бачили в першому таймі, як гравці бігли до Олексія Федька, який сидить на трибунах, вітати. Власне, вже після гри стало відомо зі слів головного тренера, що Олексій отримав статус вільного агента. Яка його подальша доля, чому так вирішили? Це було рішення нашого головного тренера, тому що тренер підбирає під себе команду, підбирає тих гравців, яким йому буде зручно вирішувати поставлені перед командою завдання. Напевно, Олексій десь в чомусь його не влаштовує, тому за спільною згодою сторін був розірваний контракт, і зараз Олексій отримав статус вільного агента. Яка його подальша доля, зараз мені важко сказати, але знаю, що і Ураган цікавиться, і
і Продексім, Херсон, і Титан Заря Покровський, як його долі далі складеться. Ну, Титан Заря його рідна команда, варто сказати. Ну, фактично так, він сам родом з Дніпропетровська, так, і в принципі ця команда за географічним принципом для нього є найбільш, скажімо, прийнятним таким варіантом для подальшого працевлаштування. Розуміло. Ну що, Артам, користуючись нагодою, що ти вже в нас в студії, давай ще все-таки про великий футбол. Тому що, ну, напевно, всі пам'ятають, ми і сюжет показували нашим глядачам, коли відкривався новий сезон преміум-ліги, як віце-президент команди Олександр Самчишин сказав про те, що наступного року у нас буде професійна команда. Що буде, як це буде, яка інформація на зараз є? Ну, дійсно, ви праві, що тоді під час офіційного відкриття преміум-ліги з футзалу Олександр Сергійович під час свого звернення до людей озвучив інформацію, що буде професійна команда. Проте наразі якусь конкретну інформацію я, на жаль, не можу вам надати, тому що просто нею сам і не володію. Дійсно, я особисто запитував після тої церемонії, яка на даний момент ситуація. Єдине, що можу сказати, що так, дійсно, бажання є, формується бюджет зараз, оцінюються можливості, оцінюються перспективи взагалі, як ця команда має функціонувати. Взагалі, віддалі би, звичайно, хотілося, що зробити футбольний клуб по зразку футзального клубу, я маю на увазі, по системі управління, щоб це все функціонувало, і друга команда, і дитяча школа була. Але, ну, ми прекрасно розуміємо, що футбол трішечки відрізняється у фінансовому плані від футзалу, тому тут треба дуже виважено до цього питання підійти. Тобто, в моєму баченні, якщо мені, до прикладу, буде довірене це право займатися цим напрямком, я би все-таки буду все-таки наполягати, щоб будувати систему за тим зразком, який є у футзальному клубі, для того, щоб ми не витрачали мільйони, не зрозуміло на кого, а за 2-3 роки побудували систему, і потім ця система вже допомагала нам в перспективі безболісно функціонувати впродовж декількох років. Але, Богдане, ми не знаємо, про який саме професійний клуб говорив Олександр Семчишин, да? Тому що зараз слухаючи Артема, я так розумію, що у «Спортлідера Плюс» є футбольний проект НФК «Поділля». Так, так? А можливо, Олександр Семчишин мав на увазі СК «Поділля», так? Який, до речі, подав… Він тоді чітко, я був на цій церемонії, він сказав НФК «Поділля». Зрозуміло. Я просто цього не чую, тоді не був разом з тим. Тобто, тут поки що невідомо. Єдине, що ми знаємо, да, на сьогоднішній момент, це те, що СК «Поділля» виявило бажання наступного року бути серед професійних футбольних клубів і подали своє, так би мовити, там декларацію про наміри на атестацію футбольного клубу, щоб стати професійним. НФК «Поділля» подавала такі наміри? Так, Володимире, саме сьогодні я особисто зробив цю процедуру і у атестаційний комітет Федерації футболу України подав документ, який стосується, ну, право дозволу пройти атестацію на право участі у другій лізі чемпіонату України. Тобто ми на сьогоднішній день, я подав виключно тільки заяву, листа офіційного, а вже завтра я планую передати всі установчі документи, статут, випуску з єдиного державного реєстру, ну, тобто всі юридичні, ну, повний пакет, да, юридичні документи, тому що, скажімо, важливо в цьому напрямку, що якщо це дійсно все вже буде мати реальні перспективи, процес атестації там такий досить довготривалий і серйозний процес, який може зайняти від 2 до 3 місяців. Тому важливо зараз вже це все розпочати, для того, щоб потім в останні дні не вирішувати важливі завдання і щоб не переживати, отримує клуб атестацію чи не отримує. Тобто ми вже маємо 2 клуби, які бажають, принаймні говорять про своє бажання, бути професійним. Ну, я за другий клуб нічого не можу сказати, тому що я… Ну, ми спробуємо в одну із наших наступних програм запросити представників іншого клубу, дізнатися, які у них наміри, так? Так, звичайно. Ну, справа в тому, чому я кажу про той інший СК «Поділля», тому що та інформація, яка з'явилася тиждень тому десь, так, що команда Смолинського хоче виступати серед професіоналів, це якраз інформація, яка стосується СК «Поділля», а не НФК. Але зараз, дякувати, що Артем тут в студії, нам в прямому ефірі повідомив отаку приємну новину, що все ж таки НФК «Поділля» теж хоче виступати. Принаймні, це, щоб я пояснив всім глядачам, це не означає, що СК «Поділля» чи НФК «Поділля» вже 100% наступного року буде професійним футбольним клубом. Це просто поки що зараз Федерація футболу України приймає заявки від бажаючих, які бажають стати в майбутньому. Але враховуючи ту ситуацію в Україні, що бажаючих не так багато, шанси є. Є купа моментів, через які жоден клуб Хмельницького
на превеликий жаль, може не пройти атестацію, але будемо сподіватися, що все буде гаразд. Ну там головною вимогою все-таки атестаційної комісії це є слідуючі, щоб перших три пункти, це головне, щоб команда приймала участь в аматорському чемпіонаті України. Немає різниці, чи весною, чи, до прикладу, ну так як в нашій ситуації, ми минулого року приймали. Але команда просто фактично має цією юридичною назвою зобов'язана приймати участь в чемпіонаті України серед аматорських команд. По-друге, це наявність власної спортивної споруди. Ну, зважаючи на те, що зараз стадіон не конструюють, я думаю, цим питанням не вирішено, буде вирішено, тим більше, якщо ці наміри задекларував особисто вже міський голова Олександр Сергійович Сумчишин. Ну і третій важливий чинник – це наявність офіційно зареєстрованої юридичної особи. Тому що наскільки… Так, професійним футбольним клубом може бути тільки юридична особа, а не громадська організація. Так. Добре, давайте на футболі поставимо крапку. Так, давайте взагалі з Артемом попрощаємось. Артеме, дякую за те, що знайшов час до нас прийти прямий ефір. Дякуємо за вечірню відповідь. Буде у нас колись більше часу, буде можливість і буде привід. Обов'язково ще раз запросимо і поспілкуємось. Нашим глядачам скажу, дякую, що зараз ми все-таки послухаємо наставників спортлідера та урагану, про яких ми зовсім забули, про те, що вони говорили після цього матчу. А одразу після них подивимось сюжет про те, як Олексій Федько виступав за спортлідер впродовж цих трьох сезонів. Мені дуже команда перед болівниками, які сьогодні пройшов, мені здається, за весь чемпіонат найбільше, дуже активно вболівали, досить таки інтересна ігра. Знову ж таки все показалося, я знову ж таки не буду на це все скидувати, але знову ж показалося, що от молоді хлопці от виграють, а потім десь в голові щось перевертається і вони починають грати трошки десь своє. І за рахунок цього робиться незрозумілі помилки, це ж треба ще таке придумати, ви розумієте, це ще навіть не придумаєш. Я впевнений, що помилки тільки з цього випливають, але знову ж таки ми знаємо, як їх прибрати, я 200% знаю, як їх прибрати, це все через програність хлопців, але трошки часу потрібно. Привітати цей результат. Нам дуже приємно, що молоді хлопці зуміли на виїзді відігратися проти спортлідера. І це нас дуже позитивно тішить на майбутнє. Є характер, не дрогнули, психологія менш-більш нормально, але є ще в нас помилки, які над ними треба працювати. Це перший гол Олексія Федька за «Спортлідер Плюс». І це програна гра третього туру екстраліги сезону 12-13 років, дебютного для хмельницької команди в еліті українського футзалу. Тоді програли Луганському ЛТК 3-7, та кому у тому сезоні «Спортлідер Плюс» не програвав. Команда лише формувалась. Серед чималої кількості таких собі легіонерів був і вихованець Дніпропетровського футзалу. Олексій Федько розпочинав із футболу, грав на першість своєї області. Та з сезону 2005-2006 років заявив себе у футзалі. Будівел ВВ – перша мініфутбольна команда гравця. Також гра на першій з області. Не дивно, що на всеукраїнському рівні грати почав також за команду з Дніпропетровщини – «Титан Зорю». Саме звідти його покликали керівники спортлідера. У першому сезоні Федько забив 8 голів, а вже у наступному йому віддали капітанську пов'язку. З середини чемпіонату 13-14 років у спортлідера змінився тренер. Віктор Гланець поставив команді атакувальну гру. Важливим гвинтиком у цій стратегії був і Федько, хоча й забив Олексій на 2 голи менше, ніж у попередньому сезоні. Наступний і найуспішніший приніс не лише срібло спортлідеру, але й визнання капітану. 15 голів за чемпіонат – третій результат після Калупова та Рибака. Їхня четвірка розривала суперників. Індивідуальні дії Федька зводили з розуму команду, яка захищалась. Наприклад, цей момент, коли Олексій обіграв увесь «Локомотив» у матчі за золото, який, на жаль, хмельничани програли. А ще холоднокровність під час виконання пенальті. Все це не залишилось непоміченим. Федько разом із Калуховим отримали виклик до національної збірної. Олексій зіграв у відбірному циклі в Азербайджані, допомігши команді України потрапити на чемпіонат Європи. Так, він був і є індивідуаліст. Часто не зовсім виправдано брав гру на себе. Та часи змінюються. У хмельничан тепер інший тренер та інша стратегія. Вони знайшли порозуміння. Яскраве тому підтвердження, навіть вже не будучи гравцем спортлідера, Олексій ходить на матчі команди і підтримує кожну вдалу дію своїх партнерів. Уже колишніх партнерів. Ну що?
дуже багато голів забивав. Побажаємо успіхів. Незалежно від того, в яку команду він перейде, побажаємо йому, щоб він ще себе реалізував і щоб обов'язково зіграв на чемпіонаті Європи, який вже буде в лютому. Давайте швиденько до інших матчів перейдемо, тому що у нас ще дуже багато інформації, а часу не так багато у нас в ефірі. У п'ятницю розпочинався 10-й тур поєдинком «Титан-Зоря-Енергія». Давайте одразу будемо дивитися на забиті голи цього поєдинку. Одразу скажемо, що їх було чимало. Покровському нарешті зробили відео вчасно, мабуть, тому що в п'ятницю лише грали. Ну, ми бачимо, що «Енергія» розпочинає з того, що забиває уже на 10-й хвилині. Не так швидко, щоправда, але Тарас Кусь відкриває рахунок. Вдається відігратися. Грицевець зрівнює рахунок на 15-й хвилині. Ну, але рахунок 1-1 протримався лише хвилину. Микола Грицина виводить енергію вперед. Це 16-та хвилина. Решта голів вже, це вже в нас буде другий тайм. Так, другий тайм, дуже багато помилок було. По Кровці, бачимо, після однієї з таких помилок Куць робить дубль. 3-1 на користь енергії. І знову ж така атака, коли тут троє проти одного виходять. І зараз заб'є інший Грицина, вже Михайло Грицина. Так, забиває Михайло Грицина у нас. Ні, це Коваль забивав, перепрошую. Грицина Михайло ну, зараз коли, коли 9 голів в одному матчі, можна прізвище спутати, особливо, коли грають два брати Грицина. Так. Ось це Микола забиває. Один гол все-таки намагалися відігратися, але все закінчувалося тим, що пропускали. Ризикувала команда з Покровського, виконуючи обов'язки тренерів, між іншим Дмитро Канако. Екс-гравець харківського «Локомотива». Бачимо, гра з п'ятим приносить успіх, один гол забили. Забили. Ну, потім це Анатолій Доманський. Так, ще приємно. Один хмельницький слід також так. У екстралізі є. 3-6. Енергія виграє. Енергія ну не те, щоб хоче наздогнати Локомотив. Мені здається, хоче відірватися, втекти від переслідувачів, але за такою ситуацією все ж таки цей рахунок, я думаю, для хмельницького спортлідера якраз влаштовує. Судячи, тому що закінчували перше коло разом на третьому місці з однаковою кількістю очок. І з Продексімом також. Про Продексім трішки пізніше. Давайте подивимось на другу перемогу рівненського кардинала в цьому чемпіонаті. Цього разу грали проти Привата Криворізького, який у нас після перших двох турів сипеться. І не це матч назвали битвою за плей-офф, тому що обидві команди внизу турнірної таблиці якраз борються за восьму сходинку на даний момент. В другому таймі у нас забивали, Боченко відкрив, між іншим, приват рахунок. Перший кардинал в цьому чемпіонаті перший пропустив. Так, це саме хотів сказати. Так, але потім у нас Андрій Кіданов зрівнює рахунок. Ну, рівненці ми бачимо, вони дуже сильно переживають останнім часом за результати, будь-який успіх святкують. Ви начебто виграли регулярний чемпіонат, як мінімум. Піддубний, то кажуть, літав вже не ті, але ще щось зможе. Ось тут виверена передача на Кручка. Це 38 Кручка. Хвилина, і так. Кручок виводить кардинал вперед. І... Ну і, власне, зараз ми подивимося, як будуть рівненці святкувати цю перемогу. Другу перемогу в цьому сезоні. Тут навіть болівальник. Це вже українська традиція, яку не знає, чи то тішитись від того, чи то переживати, коли фанати вилітають або на поле, або на паркет. Ну, головне, що тут ворота ніхто не ламав, як це було в Києві, ми бачили. І ніхто нікого не дискваліфікує за це. Тим не менше, вітаємо це. Кардинал, друга перемога рівненської команди. Ми всі думали, що у нас буде один відвертий аутсайдер, а виявляється, в нас... Немає, команда, немає аутсайдерів, будемо говорити так, таких, тому що потім будемо дивитися, коли турнірну таблицю, то, мабуть, скажу, що все ж таки в нас 5 команд зараз фактично претендують на третю сходинку. Так, ще один матч «Локомотив Продексім», чемпіон проти команди, яка також із спортлідером ділила третє місце. Давайте будемо дивитися, що у нас було у Харкові. «Локомотив», який цього сезону дуже багато забиває. На диво, так? Так, ну, і знову забив дуже багато. Забив аж 5 голів, але розпочалося це з автоголу Чуднова. В'ячеслава Чуднова. Так, рахунок 2-0 став після того, як Шпигар замкнув так, сітку. Шпигар, так. Потім Кисельов. Дуже красивий гол, між інше. Так, ну, за рахунку 2-0, за такої впевненості можна забивати вже красиві голи. Ще один шедевр від Дениса Овсянікова. Це вже другий тайм. 4-0 рахунок.
игры, но не получилось. Особенно 5-0 – це шатурма. М'яча, который забил. Ну і також все дуже красиво, ну професійно. Все ж таки гості гол престижу забили, забили з пенальті. Пенальті ми бачимо, це порушення, порушує правила. Це Кисельов порушив. А Євгеній Ланко пробиває, Євгеній Ваніка, і Ланко реалізує пенальті. Ну і 5-1, і ця поразка, між іншим, про Дексима також на руку хмельницькій команді. Нехай на одне очко, але спортлідер плюс відірвався від двох своїх суперників. Ну якби виграв, було б ще краще. Давайте на усі результати цього туру одразу подивимось. 10-го туру або першого туру другого кола. Пригадаємо, як це було. Титан Зоря, Енергія 3-6. Матч відбувався у п'ятницю. У суботу інші три поєдинки. Спортлідер плюс у Хмельницькому грає в нічию з Ураганом 3-3. Кардинал здобуває другу перемогу над Приватом цього разу 2-1. І Локомотив громить Продексін з рахунком 5-1. Несподіванок, як таких, не відбулося. Ну, можливо, все-таки спортлідер плюс Ураган, хоча... Ну, це для нас, можливо, несподіванка, особливо, якщо ми бачили розвиток подій. Одразу інша таблиця. Таблиця із... Турнірна, Локомотив, беззаперечний лідер, 27 очок, Енергія 21 очко. І от далі те, що я казав, спортлідер, Титан, Продексін, ЛТК, Ураган і Кардинал, я вважаю, це все ж таки це ті команди, які можуть спокійно боротися за третю сторону. Хоча я не виключаю, що спортлідер, Титан, Зоря і Продексін ще можуть побадатися, я би так сказав, за другу сходинку регулярної першості. Але більше поки що схоже на те, що буде йти боротьба за третю. Приват, ну, не знаю, подивимось. Давайте подивимось, що наступного туру. Всі поєдинки, принаймні, за розкладом мають відбутися в один день, 28 листопада. У Львові Енергія приймає спортлідер плюс, шанс для хмельничан трішки наздогнати суперника. Подивимось, як це вийде. Покровському Титан Зоря приймає ЛТК НБ ВНПУ. Продексім Херсоні грає з Кардиналом. І Приват приймає Ураган. Час ще, мабуть, для криворізької команди. Потрібно вже, бодай, якісь очки здобувати. Ну і ну, спортлідеру потрібно набирати очки, це буде дуже важко, бо якраз ті, які дихають спину, вони ось-ось можуть обійти після цього туру, якщо спортлідеру не вдасться досягнути позитивного результату. Так, я думаю, що навіть нічия, враховуючи те, звичайно, що команда ще будується, буде позитивним результатом. Часу все менше у нас залишається. Про першу лігу поговоримо. Поєдинок свій «Спортлідер-2» проводив Івано-Франківську проти команди «Епіцентр» К-10. Програв 0-6. Відео дивитись не будемо, тому що не тільки тому, що 0-6, тому що воно не дуже якісне. Давайте послухаємо наставника «Спортлідера-2» Романа Шевчука, що він говорив після цього матчу. На даний момент мої хлопці з такими командами, ну нам тяжко конкурувати, тому що молоді пацани, я якби їх цього року зібрав, у мене повністю склад помінявся, два чоловіка з минулого року залишились, одні пішли в першу команду, забрали їх і, ну, так, повністю молоді пацани, 97-98 рік і, ну, не готові вони ще виконувати завдання, якби ми вчимось і тим більше, що перша ліга, ну, минулий рік і цей рік, ну, надзвичайно сильно. Я вважаю, що всі команди, які вони візьмуть, то команди, які можуть конкурувати навіть з екстралігою. Ну, зрозуміло, що сказав Роман Шевчук. Часу немає коментувати його слова. Давайте подивимось на всі результати четвертого туру. Першій лізі, третього, перепрошую. Команда «Юні Лиман» перемагає «Делівери» 6-1. Київський «Хіт» обігрує «Манзану» на виїзді 3-1. «Епіцентр» К-10, «Спортлідер» 2 – 6-0. Ми вже про це говорили. І «Епіцентр» К-3, ще одна команда, зазнає поразки від рятувальника 2-3. Ось, власне, це, можливо, несподіванка. Попередньому турі зіграли нічию у Хмельницькому. Тепер програли ромненській команді «Рятувальник» 2-3. Давайте нам одразу турнірну таблицю чемпіонату області, щоб ми встигли все з футболу, так, тому що завершився нарешті чемпіонат. З Бручі його виграв, ми про це знали. В останньому поєдинку Случ обіграв на виїзді дунаївці 3-0. І, власне, через це дунаївчани посіли четверте, а на третє місце. Третє – ЗСК Поділля до США 1. НФК Поділля на п'ятому місці, Енергетик з 12 очками на шостому, НФК Славута 7, Перлина Поділля. Така маленька ремарка, нічого фактично не змінилося з попереднім роком. Волочиськ – золото, Старокостинів – срібло, Хмельницький – бронзовий. Тільки команда інша. Якщо минулого року НФК Поділля посіла третє місце, то цього року СК Поділля до США 1. І на сам кінець про приємне. Волейбольний клуб «Новатор» виграв перший тур чемпіонату України з волейболу у першій лізі. Він відбувався Він відбувався у нас в Новоселиці, це Чернівецька область, тобто першим господарем була команда «Роднічок Колос». Давайте подивимось на результати і на турнірну таблицю після цього першого туру, тому що вона виглядає дуже приємно. Спершу результати.
«Новатор» виграв перший матч команди «Педуніверситет» 3-0, потім 3-1 розгромив другу команду львівської, команди, яка виступає в Суперлізі. Так, «Барком Кажани». Так, 3-1. І в третьому поєдинку розгромив «Господарів» 3-0. Тобто перший виїзний тур, ось так дуже вдало. 100% результат. До речі, в іншій групі ніхто не продемонстрував 100% результат. Що ж, тепер «Новатор» вже 27 листопада стартує, продовжує свою участь Кубку України з волейболу, будуть грати в Дніпропетровську. Будемо сподіватися, що цей другий етап Кубку України знову команда подолає, як і перший, сенсаційно для багатьох. Ну, а вже другий тур вищої ліги чемпіонату України проведуть в грудні. Матчі відбуваються в Чернігові. Ну, а вже в січні у Хмельницькому знову повернеться великий волейбол. Будемо вболівати, будемо дивитися, будемо обговорювати більше, ніж сьогодні. На сьогодні це все. Ви нам не позвонили, на жаль. Тому чекаємо ваших телефонних дзвінків уже наступного понеділка. Дякую Володимиру Гординському. Дякую всім за увагу. Це була програма «Спортцентр». Мир у вам усім і перемог не лише у спорті.